Військові збунтувались і йдуть на банкову. Зеленському кінець! Це сталося. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні! Військові збунтувались і заявили, що йдуть на банкову. повідомляє телеграм канал Топор в державі. Сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив, що на сьогодні успіхом для України він вважає якнайшвидше отримання більшої кількості систем протиповітряної оборони. Джерело. Зеленський сказав на прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом перед засіданням Ради україна НАТО у Вашингтоні Ми дуже близькі до цілі. Наступним кроком буде запрошення до НАТО, а потім і членство, сказав він. Однак сказав Зеленський, сьогодні, коли триває війна, важко говорити про успіх. А справжнім успіхом, за його словами, є перемога у війні, оскільки, у разі поразки України війна прийде до НАТО. Президент згадав про останню масовану ракетну атаку Росії по Україні і заявив, що успіхом буде прибуття більше систем ППО в Україну. Ми бачимо успіх сьогодні в тому, що більше систем прибудуть в Україну якомога швидше ми очікуємо сильних кроків від сильних людей. Успіхом буде Україна в НАТО, сказав він, зазначивши, що Україна має сильних людей, сильну армію, яка стільки часу протистоїть Путіну. Як розповідала Європравда, рішення саміту НАТО проголосило, що повноцінне членство України стало незворотним. Лідери Північноатлантичного Альянсу також погодили план фінансування військової допомоги Україні на 2025 рік. Детальніше про це у статті НАТО неминуче що означає рішення саміту про членство України в Альянсі та 40 мільярдів для ЗСУ. У офісі президента України неодноразово натякали на те, що війну варто припиняти, проте є різні варіанти розвитку таких подій. Політтехнолог та експерт у політиці Олег Постернак на своїй сторінці у Фейсбук написав про фактори та ознаки того, що на банковій поступово готуються до закінчення війни і передачі Росії частини окупованих територій. Банкова почала інформаційну підготовку населення до миру із Росією без відвоювання територій. Зеленський робить заяву за заявою про ймовірний формат мирного треку та кінець війни. Весь політичний клас України заметушився напівтаємними зустрічами та ресторанними перемовинами, пішов пошук стратегічних концептів різних політичних сил щодо фіналізації війни, йдеться у дописі політолога. За його словами, мало хто може із політиків взяти на себе відповідальність за війну до переможного кінця. Також народ дуже виснажений війною та перебуває в шоковому анабіозі. Президент Володимир Зеленський прокоментував імовірність переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним. Як наголосив він в інтерв'ю, The Philadelphia Inquirer, на сьогодні існує тільки одна модель переговорів. Тристоронній договір із посередниками, які задіяли щодо зернового коридору. Україна може знайти модель, у якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН і Туреччиною, сказав глава держави. Він нагадав, що міжнародні партнери взяли на себе відповідальність домовлятися з Україною, а потім відповідну угоду підписувати з Росією. І так воно спрацювало дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина, зазначив президент. Зеленський додав, що під час обговорення питань територіальної цілісності, енергетики, судноплавства може бути використана відповідна модель, коли країни з різних континентів готують рішення щодо тієї чи іншої кризи. Раніше Володимир Зеленський назвав план України щодо переговорів із Росією. Партнери не підштовхують Україну до діалогу з агресором Росією, але така атмосфера присутня потрібно бути стійкими та сильними, сказав Володимир Зеленський. Нагадаємо, аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що Кремль не зацікавлений у сумлінних переговорах з Україною і лише вдає свою зацікавленість у діалозі. Російський диктатор Володимир Путін. Намагається переконати Захід завчасно піти на поступки, що порушують суверенітет України. Як повідомлялося раніше, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що немає жодних ознак того, що Путін має намір припинити війну проти України. Навпаки, спостерігається активізація дій російських окупантів. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом! Слава Україні!